А в 10-е ми збираємося на Алеї Героїв Небесної Сотні і розвішуємо білих паперових янголів у пам'ять про Героїв Небесної Сотні. Але з початком війни повномасштабної, воно не тільки з повномасштабної, а взагалі ми почали присвячувати цю акцію і всім героям, які віддали своє життя за Україну. І людям сподобалася ця акція. Спочатку вона була така локальна, прийшли тільки мої друзі в перший рік. Перед Новим роком ми прикрашали ангелами діші інститутського, вона так ще називалася. Але згодом акція обростала новими прихильниками, і зараз на всіх континентах, окрім Антарктиди, відбуваються ангели пам'яті. Я рассказываю, значит, у них есть вторая шеренга держит за ремень, а первая шеренга держит за ручку.